Патрульні почали обстежувати перела територію та виявили чоловіка, який схожий на орієнтування. Провевши поверхневу перевірку, вони дійсно знайшли предмет, схожий на гранату. Викликали слідчу оперативну групу, яка надалі вилучить цей предмет, та передала на експертизу. Після експертизи вже буде встановлено, чи це справжня бойова граната чи ні. І відповідальність за дане правопорушення вже буде вирішувати слідчо оперативну групу та передавати матеріали до суду.